зробили тематичні ЗМІ, відповідно, жовто-блакитні та в нас червоними маками. Захід називається «Натхнені небом». «Натхнені небом» ми хочемо показати таким маленьким діткам, що ось можна не просто гратися в комп'ютері, а також запустити змія. Також ми будемо на них писати якісь побажання, щоб, як сказали, щоб доходили побажання до неба ближче. Мені дуже сподобалась ця ідея, і ну от я тут. Я перший раз запускаю змія, і мені це дуже подобається. І ну тому що я ніколи не запускала змія. Дуже гарно, коли змій літає, ти їм питаєшся управляти. Це дуже цікаво. Тим більше раніше я їх ніколи не запускав. Ну, буде великий опит для мене. Вийшли синочком погуляти, і тут дуже гарні в нас заходи, запускають зміїв, там готується караоке, ми вирішили взяти участь. Бажано, щоб чим частіше, дуже подобається, що є куди вийти з дітьми, дуже радує, що в нас проводяться такі заходи.